Ринок праці у нашій області активно поповнюється. З'являється чимало нових вакансій. Так само вистачає і тих, хто у пошуку роботи. Та не завжди вдається догодити кожному у отриманні бажаної вакансії. В деякій частині відбувається дисбаланс у тих людях, які до нас звертаються у пошуку роботи. Це люди, як правило, більше з вищою освітою, більшою кваліфікацією і з тою потребою, яку зараз на сьогоднішній день потребує ринок Мукачівщини. На початку повномасштабного вторгнення Закарпатська область стала прихистком для багатьох вимушено переміщених осіб. Стало зрозуміло, багато хто з тимчасово переміщених осіб потребують не лише безпеки, але й роботи. Люди були, по-перше, в стресовій ситуації, вони хотіли визначитися, що робити далі. Хтось залишився тут, хтось поїхав далі в Європу в пошуках роботи. Але ті люди, які залишилися тут, вони майже... Не можу сказати, що їх великий відсоток, але ті, що залишилися, вони себе вже більш-менш працевлаштували. І особливо серед внутрішньо переміщених осіб були актуальні вакансії з наданням житла. Через війну багато підприємств зі східних областей України були змушені перемістити свої потужності до Закарпаття. Щоб знайти робітників на ті чи інші вакансії, керівники релокованих установ звертаються до центру зайнятості. Ми з ними також контактуємо, співпрацюємо, допомагаємо чи можемо, але є знову ж така категорія людей, яких не завжди ми зможемо їм підібрати. Що є підприємство, яке виготовляє шахтне обладнання, і там треба такі відповідні вимоги людей, яких у нас, на жаль, ніколи немає на ринку праці на Закарпатті. У межах проєкту «Є робота» внутрішні переселенці можуть скористатися такими програмами – власна справа і гранти на створення або розвиток власного бізнесу. Мікрогранти – це для створення нового бізнесу або розвитку сталого бізнесу. Сума компенсації по цих грантах коливається від 50 тисяч до 250 тисяч. Більш детальну інформацію всім бажаючим, хто має бажання, може звернутися до центру зайнятості. Спеціалісти нададуть всі консультації, що потрібно, який оформити пакет документів для отримання даних коштів. З працевлаштуванням буває нелегко і місцевим жителям. З роботи мене звільняють, сказали, щоб я пішла попитатися, які документи треба, щоб стала на центр зайнятості, що може предложить мені якусь роботу. Сокращається столові, я працювала в столові 10 років почти на одному місці, все закривається і хочу стати на біржу. І в зв'язку з здоров'ям стати на біржу, бо ще 3 роки мені до пенсії, щоб щось все нормально було влаштуватися. Зі слів виконуючого обов'язків директора філії, на даний момент до міського центру зайнятості звертається багато підприємств в пошуках робочої сили. Пропонують робочі місця з рівнем зарплат від мінімальної 6700 до 16 тисяч гривень за місяць, залежно від рівня кваліфікації.